Господі, одні спогади залишились. Ну нічого, нічого. Дуже добрі, дуже. У нас дуже файне місто, дуже. У нас і море є, так називаємо, як Каховське водосховище. Пані Ольга ділиться спогадами зі ще довоєнного рідного Дніпрорудного. Каже, ніколи не думала, що доведеться покинути домівку. Війна до міста прийшла в березні 2022-го. Тоді російські військові зайшли на вулиці важкою технікою. Танки, у нас тут так називаємо, тероборона стояла, розвернули танки в початку березня вони. А потім потихоньку зайшли. В апрелі я з вечора побачила якісь огні, у мене горсовіт, кришу видать на горсовіті. А у зранку встала, висить триколор. Жити у містечку стало небезпечно. Через так звані підвали, де рашисти катували людей, пройшло чимало військових ветеранів та цивільних. До оселі пані Ольги росіяни також приходили. На щастя, запізнились на кілька місяців. У квітні вона виїхала з окупації. Я вирішила виїжджати, тому що там жах жити. Я б не змогла морально. Тим більше у мене хлопці на фронті оба. Обискувати не обискували, телефони шерстили повністю. 26 блокпостів. Кілька місяців пані Ольга проживала на Західній Україні, де допомагала переселенцям. По приїзді до Запоріжжя одразу долучилась до іншого волонтерського руху, який виготовляє сітки. Команда налічує понад півсотні людей. Це і місцеві, і переселенці. Свого часу плели сітки лише жінки, тож і спільноту волонтерок прозвали «Космоледі». Назва походить від мікрорайону, де виготовляють маскування. Проте тепер у команді є й чоловіки. Тоді нас було чоловік, мабуть, 15 дівчат. А коли вахнув буремне 24 лютого минулого року, то в цій маленькій приміщенні в цьому більше 100 чоловік зразу прийшло. З початку війни ми сплели більше 700 сіток, і коли порахували по квадратних метрах, це накрили 7 футбольних полів. За день волонтери можуть сплести 2-3 сітки великих розмірів. Їхні вироби накривають техніку та укриття військових у гарячих точках майже по всій Україні. До кожної сітки символічно кладуть державний прапор. Пані Ірина, яка ще рік тому долучилась до команди, ділиться. Військові називають їхні сітки найкращими. У нас є закази, якщо це напрямок Бахмут, там, де вже сніг є, ми плели білі сітки. Запорізький напрямок, у нас такі, так скажемо, кольори природні. Волонтери передають на фронт не тільки сітки. Кожен допомагає речами, які робить самотужки. Ми в'яжемо шкарпетки теплі, ми робимо маленькі подушечки хлопцям, ми робимо кавери на шоломники для того, щоб ховати хлопців. От ми робимо окопні свічки. Наші військові беруть машини, танки, БМП, беруть під ноги собі, на сидіння кладуть. У медикині біля кроваті на столі розкладені на них медикаменти. Тож пані Ольга, знайшовши тут нове хобі та підтримку, залишилась на 8 місяців. Працює у центрі щодня, наближаючи перемогу України, та вірить, що зовсім скоро її чоловік і син повернуться до неї з війни. Ну а як інакше? Нам треба ж допомагати. Кожен робить свою справу. Хтось хліб пече, хтось воює, хтось плете. Це велика справа. Це дуже допомагає нашим хлопцям. Я ж чую від своїх ребят. Поміж людей тут також бігає чотирилапа волонтерка Ліза. Вона виконує свою частину роботи, щоденно знімає стрес доброчинцям. Якщо ви маєте бажання фінансово допомогти команді, номер картки можна побачити на екрані. Також тут не зайві вільні руки. Звертатись можна за адресою вулиця Парамонова, 15. Це будівля колишнього технікуму. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ.